Вас вітає команда проєкту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо програму для торгівлі нового покоління. Наша програма універсальна та згодиться для керування будь-якою торгівлею, будь-яким магазином та будь-яким асортиментом товарів. Програма може працювати як у невеликій точці продажів із звичайним ноутбуком, так і об'єднати у єдину структуру цілу мережу магазинів з прив'язкою до всього необхідного торгівельного обладнання. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також кожен співробітник може володіти індивідуальними правами доступу, які не дозволятимуть йому бачити інформацію, що знаходиться поза межами його компетенції. Окремі права налаштовані для продавців, бухгалтера та керівника організації. Ми зайдемо з використанням ролі «мейн», що у перекладі з англійської означає «основний», щоб мати можливість бачити увесь функціонал. Зверніть увагу, що під час першого завантаження програми з'являється вікно вибору зовнішнього вигляду програми. Ви можете працювати в інтерфейсі, який сподобався вам найбільше, щоб отримувати іще більше задоволення від роботи у нашій програмі. Ви можете обрати з багатьох варіантів надзвичайно красивого оформлення. У центрі головного вікна можна розмістити логотип вашої організації для створення єдиного корпоративного сайту. Отже, що ж розпочинається робота у програмі? Зверніть, будь ласка, увагу на головне меню, яке розташоване зліва. Програма побудована максимально просто, тому меню складається з всього лише трьох пунктів – модулі, довідники та звіти. І для початку роботи необхідно лише заповнити довідники. Тут знаходитимуться ваші налаштування. В папці «Гроші» ви вкажете валюти, з якими плануєте працювати, та способи оплати, зручні саме для вас. У папку «Організація» додасте свої відділи та співробітників. У папці «Надсилання» зможете налаштувати шаблони для різноманітних сповіщень своїх клієнтів. У програмі «Універсальна система обліку» використані найпередовіші технології. Ви зможете сповіщати своїх клієнтів про різноманітні акції або знижки, використовуючи аж 4 види сучасних способів надсилання – email, SMS, Viber та голосовий дзвінок. Саме так, вам не здалося. Наша програма здатна навіть сама зателефонувати потрібним клієнтам та, представившись від імені вашої організації, повідомити будь-яку важливу інформацію. Також ви матимете можливість надсилати як масові повідомлення, так і сповіщення окремим клієнтам. А зараз повернемося до налаштування. У папці «Товар» ви зможете вказати номенклатуру свого товару. До того ж, наша програма дає можливість розпочати роботу у програмі максимально швидко, не витрачаючи багато часу на налаштування. Можливість імпорту поточних залишків забезпечує швидкий старт. Наприклад, ви маєте звичайний файл у форматі Excel. Такий файл ви зможете імпортувати у нашу універсальну систему обліку. Тисячі найменувань товарів додадуться до програми за лічені секунди. Також для наочності, щоб співробітники не заплуталися, для кожного товару можна завантажити зображення. Майте на увазі, що наша програма забезпечує для вас максимальну продуктивність. Тому імпорт даних з файлу можна використовувати не лише під час завантаження початкових залишків, але й у результаті під час кожного нового надходження товару. Усі надходження товару знаходяться у модулі «Товар». Зверху ми бачимо накладну, внизу – перелік товару, який ми отримали за вказаною накладною. Якщо ви працюватимете зі штрих-кодами, то тут можна відразу роздрукувати етикетки на той товар, де штрих-код відсутній. До того ж, етикетки можна передрукувати, як за окремим найменуванням, так і відразу на всю партію товару, що надійшов. Наша програма дуже добре вміє заощаджувати ваші кошти, тому вона надає можливість не клеїти етикетки на дешевий товар. Ви можете роздруковувати штрих-коди дешевого товару у вигляді пам'ятки, з якої продавець сканером щитуватиме штрих-код під час виконання продажу. Ось ми і переглянули, як оприбутковується товар в однойменному модулі. Тут також додаються накладні на переміщення товару між складами та магазинами. Кількість складів не обмежена.
Зараз давайте перейдемо до основного процесу, а саме до продажу товару. Для цього входимо у модуль «Продаж». Зверніть увагу, що спочатку у вас з'являтиметься пошук. Саме пошук допоможе вам швидко та без будь-яких зусиль знайти будь-який здійснений продаж за датою реалізації, вказаним клієнтом, магазином або продавцем. Якщо не зазначати критерії пошуку, то відображатимуться усі наявні продажі. Зараз у нашій демонстраційній версії продажів іще немає. Щоб здійснити новий продаж, давайте зайдемо у спеціальну дію. Відчиниться вікно продавця, або, як його іще називають, автоматизоване робоче місце продавця. Воно дуже зручне та наочне, усі блоки підписані. Перший блок дозволяє оформити продаж на конкретного клієнта, якого можна знайти за номером клубної картки, ім'ям або навіть телефоном. Кожен клієнт прив'язаний до визначеного прайс-листа. Наприклад, оптові та постійні клієнти можуть купувати товар зі знижкою. У другому блоці зазначаються параметри продажу, які можна оформити на потрібну юридичну особу, якщо у вас такі стійка, вказати дату реалізації та обрати ім'я продавця-консультанта. Третій блок основний. Саме тут считується товар за допомогою сканера штрих-коду. Якщо ви відобразите спеціальну висувну панель, продавець відразу бачитиме зображення товару, що реалізовується. У випадку, коли штрих-коди не використовуються, потрібний товар можна знайти за найменуванням або просто обрати з каталогу. Це зручно для організацій, які мають невеликий асортимент товару. Ось ми і дісталися останнього блоку, який носить назву «Оплата». Тут просто вказується сума від клієнта, до того ж програма розраховує суму решти та дозволяє вказати спосіб оплати – готівкою чи банківською карткою. Зверху обирається опція, чи потрібно друкувати чек. Можна здійснити продаж без чеку, роздрукувати звичайний товарний чек на принтері чеків без фіскалізації, а також, у випадку використання фіскального реєстратора, можна роздрукувати чек на ньому. Зверніть увагу, що тільки наша програма підтримує відкладені продажі. Це дуже зручно, якщо хтось з клієнтів, вже перебуваючи на касі, пригадав, що їм потрібно іще щось придбати. Доки він піде за потрібним товаром, касир може спокійно відпускати інших клієнтів, не витрачаючи свій час та час інших покупців, і нікому не потрібно очікування. За необхідності, за кожним сформованим продажем можна роздрукувати накладну. А ось приклад чек. Також друкується і чек повернення. Для оформлення повернення достатньо зчитати сканером штрих-код, розташований внизу. Окрім стандартного торгівельного та складського обладнання, до якого належать сканери штрих-кодів, принтери чеків, принтери етикеток та багато іншого, ви зможете використовувати і сучасні термінали збору даних, скорочено ТЗД. Цей мобільний прилад зручно використовувати, якщо ви володієте великими складськими або торгівельними площами. ТЗД – це маленький комп'ютер, який може накопичувати у собі результати певної роботи, які згодом ви перенесете до основної бази даних. Для прикладу візьмемо інвентаризацію. Ви можете здійснювати її з використанням звичайного сканера штрих-коду, а можете записати це завдання на термінал збору даних, щоб ходити між прилавками, не обмежуючи себе у просторі. Зараз давайте детальніше розглянемо базу клієнтів, яка сформується у вас в процесі роботи. Чим уважніше ви ставитеся до клієнтів, тим більше вони купуватимуть у вас. Нового клієнта можна додати відразу під час оформлення продажу. І всі вони знаходитимуться у спеціальному модулі «Клієнти». Покупців можна розподілити на групи, щоб ви могли швидко знаходити усіх – проблемних, постійних та VIP-клієнтів. Кожен клієнт може мати власний прайс-лист. До того ж, працює накопичувальна система. Чим більше покупець витратить у вас грошей, тим більшу знижку він отримає. Це стимулюватиме клієнтів нестримно робити покупки у вашому магазині. За кожним клієнтом можна відзначати, звідки він дізнався про вас, щоб у подальшому ви, за допомогою спеціального звіту, могли проаналізувати, яка реклама працює найкраще. Не витрачайте свої гроші даремно на малоефективні способи реклами. Клієнтам можуть нараховуватися бонуси з кожної покупки. Цими бонусами вони також можуть розраховуватися за товар. Це також підштовхує клієнтів витрачати у вас більше.
Окрім усього іншого, ви безпосередньо з нашої програми зможете надсилати клієнтам SMS-сповіщення про нові надходження товару та про різноманітні акції. Це також безсумнівно збільшить ваш обіг. Також ви зможете призначати продавцям відрядну заробітну платню, щоб не лише клієнти намагалися придбати у вас більше, але щоб працівники були зацікавлені у більших продажах. Усі ці професійні прийоми роботи з клієнтами виведуть ваш бізнес на цілком новий рівень і допоможуть обійти усіх конкурентів. Окрім такої ретельної роботи з клієнтською базою, наша програма надає великої уваги роботі з товарами. Ми передбачили масу управлінських звітів для аналітики різного роду. Першою чергою ви зможете виявити товар, який користується найбільшим попитом. Також окремим звітом програма покаже товар, який приносить вам найбільший прибуток, хоча у кількісному еквіваленті, можливо, його не купують так багато. І тут є тонка межа. Якщо ви помітите, що на найпопулярнішому товарі ви не заробляєте більше усього, тоді відразу зрозумієте, що є можливість збільшити його вартість, щоб підвищений попит перевести у свій додатковий прибуток. У той же час ви матимете можливість проаналізувати прибуток за кожною групою та підгрупою товару. Зверніть увагу, що усі наші аналітичні звіти формуються за будь-який відрізок часу. Це означає, що ви можете переглянути визначений день, місяць і навіть цілий рік. Окрім табличної частини, усі звіти містять наочні графіки та діаграми, котрі дозволяють вам, просто швидко переглянувши їх, відразу розуміти результати роботи свого магазину. Наша фірма не розмножує однотипні звіти. Кожен із них – це професійний інструмент, який повністю відповість вам на те питання, для якого був розроблений. А той, хто користуватиметься нашою програмою, навіть не маючи фахової освіти, з легкістю стане найкращим керівником. Різні варіації одного і того ж звіту можна отримати, використовуючи вхідні параметри. Наприклад, заходимо у звіт по продажах і бачимо, що окрім періоду, що аналізується, ви ще можете деталізувати, що хочете переглянути продажі саме за визначеною групою або підгрупою товару, або за потрібним магазином, або за конкретним продавцем. І тоді даний звіт покаже не всю інформацію, а з врахуванням вашого вибору. Зараз повернемося до інших видів аналітики. Наша програма може показувати залежений товар, щоб ви могли швидко приймати управлінські рішення, що з ним робити, щоб не зазнати збитків. Понад те, наша програма єдина у своєму роді, яка дає можливість продавцеві відзначати той товар, про який запитували за його відсутності. Не було в наявності, або ви його, наприклад, взагалі не замовляєте. А це все втрачений прибуток. Тепер ви зможете виключити втрачений прибуток, перетворюючи його у свій додатковий дохід. Якщо ви використовуєте якийсь товар поганої якості і його часто повертають, універсальна система обліку з легкістю покаже вам такий товар, щоб ви марно не витрачали свої кошти, закуповуючи товар сумнівної якості. Також наша програма нового покоління для магазину містить функції планування та прогнозування. Ви завжди зможете подивитися, на скільки днів безперебійної роботи вам вистачить того чи іншого товару. У спеціальному переліку ви зможете переглянути продукцію, що закінчується. Окрім того, відповідальний працівник оперативно отримуватиме спливаючі сповіщення від програми про те, що товар закінчується. А якщо цей співробітник часто на виїзді, програма надсилатиме йому SMS-сповіщення. Не втрачайте свої кошти через непередбачувану відсутність потрібного товару. Основний звіт – це, звичайно ж, залишки товару. Ви зможете сформувати його за будь-яким складом або магазином. Якщо ви володієте мережею підрозділів, жоден з них не лишиться без контролю. З'явиться можливість навіть зробити так, щоб один магазин бачив залишки іншого. Щоб не просто повідомити покупця, що такого товару немає в наявності, а відіслати його до іншого вашого магазину. Зверніть увагу, що програма УСО може працювати як у локальній мережі, так і через інтернет. Тому об'єднати усі магазини в єдину успішно функціонуючу структуру для нас не є проблемою.
Окрім обліку товару, до нашої програми закладені професійні інструменти фінансового аналізу. Причому аналізувати можна не лише прибутки, але й витрати, які за бажанням також можуть проводитися у системі обліку. Для кожного виду витрат ви можете створити окрему фінансову статтю. І тоді, у кінці будь-якого звітного періоду, можна буде переглянути зведення за цими статтями, де буде наочно показано, на що і скільки коштів витрачає організація. Також відображатиметься динаміка змін прибутків та витрат у розрізі кожного місяця. Якщо ваші чесно зароблені кошти на щось хаотично витрачаються, то з даним звітом ви легко знайдете ту чорну діру, в якій зникають ваші фінанси. До програми внесено аналіз купівельної спроможності. Ви зможете переглянути середній чек у розрізі робочих днів, тобто на яку суму в середньому здійснюються покупки. А звіт за ціновими сегментами покаже, у якому ціновому діапазоні товар купують частіше. Якщо у вас є дорогий товар, ви легко зрозумієте, що його вартість може виявитися непідйомною для покупця. Трохи зменшивши вартість такого товару, ви швидше його реалізуєте і виграєте саме на кількості проданого товару. У будь-якій масі звичайних клієнтів завжди є такі, які готові витрачати більше, ніж інші. Звіт по клієнтах покаже саме таких найперспективніших покупців. Робіть для них знижки або цікаві пропозиції, щоб вони витрачали у вас іще більше. Звіт по маркетингу продемонструє, звідки клієнти найчастіше дізнаються про вас і скільки ви на цьому заробляєте. Звіт по магазинах виявить найприбутковіші точки продажу. Звіт по продавцях покаже, хто із співробітників приносить найбільший прибуток організації. А якщо вони отримують підрядну заробітну платню, звіт заробітна платня розраховує її автоматично. Ви зможете контролювати навіть кожну надану знижку, якщо вони у вас передбачені. Звіт по знижках проаналізує, на яких підставах продавці найчастіше роблять знижки і скільки ви на цьому втрачаєте. Наша програма для вашої торгівельної організації забезпечить лад та цілковитий контроль. Контролюватися будуть не лише товари, а й співробітники, клієнти та фінанси. Також наша програма виключає будь-які махінації з боку несумлінних працівників. Система містить аудит. Ви зможете контролювати кожну дію своїх співробітників. Якщо вони щось додали, змінили або навіть видалили у програмі, то все це зможете відстежити. До того ж, самі користувачі навіть не підозрюватимуть, що система обліку записує кожну їх дію. Такий контроль надається лише головній ролі мені. Також, за бажанням, можна навіть встановити заборону на визначені дії. Понад те, ви можете замовити зв'язок з відеокамерами, якщо такі встановлені у вашому магазині. В такому випадку програма включатиме інформацію про дії користувача у програмі у титри відеопотоку. Як це працює? Наприклад, під час перегляду відео буде видно, що покупець дає визначену суму коштів касирові. В той час титрами у тому ж відео зображується, яку саме суму коштів касир вносить до програми у даний момент. Якщо суми відрізняються, це означає, що різницю працівник кладе собі до кишені. Це далеко не все, що можна замовити додатково. Ми зараз показали лише незначну частину з усіх наявних можливостей у системі. Це набір функцій, які розпочне працювати на вас відразу з перших днів використання нашої програми. Але, окрім цього, для найпросунутіших організацій, котрі бажають бути значно вище своїх конкурентів, ми маємо додаткові, ексклюзивні пропозиції, котрі епатуватимуть ваших клієнтів та торгівельних партнерів. Наприклад, ви можете замовити, щоб на окремому великому екрані зображувалися зведення з усіх ваших торгівельних точок, щоб ви у режимі реального часу контролювали свої прибутки, виконання завдань співробітниками або терміни здачі замовлень. Також ви можете замовити зв'язок з платіжними терміналами, щоб клієнти мали можливість оплачувати свої замовлення не лише у магазині, але й у найближчому терміналі. Такі проплати автоматично зображуватимуться у програмі. Якщо під час продажу у вас заповнюються угоди та інші документи, ми можемо налаштувати їх автоматичне заповнення, щоб один ваш працівник з допомогою нашої програми виконував такий же обсяг робіт, як декілька співробітників, але без програми для автоматизації. Також з нашою допомогою ви можете інтегрувати оцінку якості роботи клієнтами,
Після здійснення покупки клієнту надходитиме SMS, в якому йому пропонуватиметься оцінити роботу менеджера. Аналіз такого SMS-голосування керівник зможе переглядати безпосередньо у самій програмі. Якщо ви маєте власний веб-сайт, можна налаштувати зв'язок з цим сайтом. Наприклад, щоб клієнт бачив актуальні залишки товару або міг зробити замовлення безпосередньо з сайту. Також ми можемо налаштувати зв'язок із телефонією. Наприклад, дзвонить телефону менеджера. Цю мить, доки відбувається дзвінок, може автоматично з'являтися особиста картка клієнта, який телефонує. Неймовірно ефектно виглядатиме, коли ви, підіймаючи слухавку, зможете відразу звернутися до клієнта на ім'я, сказавши: «Вітаю, шановний Петро Петрович». Клієнт думатиме: «Нічого собі, я у них купував дуже давно, а мене все ще пам'ятають, я у них на особливому рахунку. Оце сервіс». Така функція збільшить лояльність ваших клієнтів, а ваші продажі зростуть іще більше. Але і це ще не все. У спливаючій під час дзвінку картці, окрім імені клієнта, може зображуватися інша корисна інформація. Коли і що купував клієнт востаннє? Які у нього побажання? Який менеджер його обслуговує? Чи є у клієнта відкрите замовлення і на якому етапі виконання воно знаходиться? Це проблемний чи VIP-клієнт? І так далі. Тобто, ваш співробітник, навіть якщо там хвилину дзвінка сидітиме новенька або не дуже вплива дівчинка, не витрачатиме жодної секунди на пошук інформації. А це означає, що продуктивність вашої організації буде максимальною. Швидше – просто нікуди. І навіть це іще не все. Ультрапросунуті торгівельні організації можуть навіть замовити розпізнавання облич. Програма впізнаватиме покупця при вході до магазину або на касі. Таким чином, ви під час реального спілкування зможете звертатися до кожного покупця на ім'я, а також відразу розпізнавати небажаних або VIP-клієнтів. Отже, якщо базова комплектація нашої програми доступна всім організаціям без винятку, то ексклюзивні функції будуть по кишені далеко не кожному, тому вони завжди лишатимуться ексклюзивними. Лише ті, хто інвестує у свій бізнес більше, ніж інші, той і отримує значно більшу віддачу, ніж його конкуренти. Помітьте! Наша програма преміум-класу – це повноцінні інвестиції у вашу справу. А більш детальну інформацію ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті або сконтактувавшись з нами будь-яким зручним для вас способом. Телефонуйте або пишіть. Дізнайтеся, як ми можемо автоматизувати вашу організацію. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом правильно.